Домашнє насилля – це історії про біль, сповіді жахливі в своїй реальності. Проєкт «Без пекла» спрямований на привернення уваги суспільства до злочинів, що мають ознаки домашнього насильства, та закликає не замовчувати проблему. Люблячі люди підтримують та оберігають, а не чиняють насилля. Зустріч, що рятує життя, відбулася у рамках спільного проєкту «Без пекла». Ідея і основні організатори – це три установи – це Луцька міська рада, це благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і управління патрульної поліції у Волинській області. То от сьогоднішній захід розроблений, запланований, спроєктований, можна сказати, цими трьома установами. Захід покликаний стати зручним майданчиком для напрацювання ефективного алгоритму, як спільними зусиллями можна зменшити масштаби проявів домашнього насильства та допомогти тим, хто став його заручниками. У нас якраз розпочався зараз тиждень 16 днів боротьби проти насилля. Тема насилля – це тема, яка, мабуть, є такою болючою не для однієї людини в суспільстві. Особливо зараз вона у нас ще і пов'язана з темою війни. Бажання продемонструвати нульову толерантність до насильства – саме те, що об'єднало усіх спікерів та гостей заходу. Люди мають розуміти, що є ті місця, ті люди, які можуть допомогти і підтримати, і підказати, в якому напрямку рухатися. На зустріч були запрошені представники індустрії краси, адже захід має за ціль об'єднати голоси усіх людей. Не лише тих, хто потерпає від домашнього насилля, а й безпосередньо може стати його свідком. І, власне, представниць індустрії краси ми і обрали як таку цільову групу, які постійно спілкуються з клієнтками, з клієнтами. І, власне, в цьому спілкуванні вони можуть бути нашими такими провідниками щодо вступу в цю тему і щодо можливості допомоги. Ціль проєкту – покращити обізнаність про усі форми домашнього насильства та докласти максимальних зусиль для створення безпечного простору, вільного від тиранії та агресії. Багато людей, які це насильство зазнають, навіть не розуміють, що це, власне, є воно. Адже насильство є не лише фізичним, воно може бути і фінансовим, воно може бути і психологічним. І важливо розпізнати його. Адже в Україні з початком повномасштабного військового вторгнення ця проблема набула дійсно жахливого розмаху. І нерідко постраждалі її замовчують. З самого початку повномасштабної війни близько десь на 60% збільшилось викликів. На місці скоєння вони хочуть писати. Або не знають, або просто бояться тих наслідків після того, коли поліція поїде. По завершенню усім учасникам зустрічі організатори вручили важливі подарунки, які вже просто зараз можуть врятувати чиє життя. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотемчук для новин на часі.